Привіт. Ти як? Виснажена. Майже не сплю. Я знаю, куди ти можеш звернутися по допомогу. Я як подумаю, що то треба розповідати знов і все переживати. Ох. А може то я винна? Ні. Ти не винна. Ти зможеш розповісти, коли будеш готова. Головне – отримати підтримку. Мені потрібен час. Ще трохи часу. Тебе є час. Звертайся, коли будеш готова. Я обов'язково подумаю над цим. Обіймаю міцно. На зв'язку. Обіймаю.